Ми будемо починати наше ранкове служіння, і сьогодні особливе служіння в нас буде з особливим початком, тому що сьогодні хотілося б з самого початку одразу відзначити чоловічу половину залу нашої, взагалі всіх чоловіків України. Сьогодні в Україні в нас буде відзначатися свято тата. Свято тата. Якщо біля вас є тати, народ Божий, зверніть увагу зараз на чоловіків, на татів. Якщо біля вас немає тата, але є чоловік, все рівно хлопець, можливо, молодий, привітайте. Це майбутній тато. Тому давайте зараз піднімемося і привітаємо татів. Потисніть руку, побажайте, можливо, щось хороше, справді біблійне. Щоб тато, він був біблійним татом, тато був Божим чоловіком, створеним за образом і подобою Божою, той, який буде відображати цей образ і подобу. Просто дівчинка, каже. Тато Люба, я не можу знати. Оце вони були русські дівчинки. Тому хотілося б, знаєте, щоб сьогодні, в нас сьогодні вечором так само буде ще оголошення про те, що буде вечором відбуватися зустріч наша церковна. І хотілося б, щоб максимально тати прийшли, почули слово від Бога. На ранковому зібранні так само ми сьогодні будемо багато говорити про батьківство. Сьогодні хочеться, щоб по-особливому, от справді, тато, він був тим, хто почує для себе слово. Щоб кожний тато сьогодні, в цей день, наповнився відкриттям від Бога, особливо свою увагу, десь, можливо, від справ буденних відійшов, від думок про буденність відійшов, от просто почув, я створений Богом, батько, який має дітей, можливо, в майбутньому буду батьком, мрію про свою сім'ю, про дружину, про дітей. Господи, яким ти хочеш мене бачити? Хотілося б, щоб в батьків усіх було ось це запитання. Боже, яким батьком ти хочеш, щоб я був? Що я маю робити як батько? Який ти є батько? І небесний батько – це еталон, приклад, досконалий приклад батька. І в нас є чому повчитися. І завжди, поки ми будемо на землі, нас буде чому вчитися. Тому давайте зараз будемо славити Бога. Будемо величати Його, будемо чути Його, будемо все своє серце направляти і розум свій, справді, все буде не відкинувши, докладати до того, щоб почути нашого Господа, щоб Він направив серце наше, розум наш до пізнання Його і до зміни нашого життя. Співаємо і славимо Бога. Аллилуйя, Господь, мій Бог, Аллилуйя.
Бог. Справді, інколи ми можемо повірити, знаєте, в таку свою унікальність і подумати, що я неповноцінний без Бога, я неповноцінний без Ісуса Христа. Насправді, в нас є в ньому все. Все, що маю. Він – реальність наша. Насправді, це є так. І якби не Він, все, що зараз додалося, можна так сказати, до нашого життя, все це просто марне. Якщо в нас немає Христа, а є все інше, в нас немає нічого. Така Божа концепція інколи просто визиває в нас, інколи шок викликає, інколи викликає в нас якесь, можливо, навіть когось обурення. Як? Мені більше нічого не потрібно, крім нього? Насправді так, тому що нас чекає вічність. А що ми можемо принести з собою вічність? Тільки те, що ми схилилися, своє серце і коліна свої схилили біля Голгофи. Більше нічого. Абсолютно ми нічого не можемо дати туди і сказати на вході комусь, я приніс тобі щось і пусти мене. Такого не відбудеться. Тому справді хотілося б, щоб ми, якщо це не так, переоцінили своє життя і справді подумали про те, що тільки Господь Ісус, все, що нам потрібно, тільки Він один дає нам шанс і можливість усвідомлено тут прожити своє життя. І я не повноцінна людина без Христа, а з Христом, навіть нічого не мавши, я повністю, абсолютно повноцінний образ Божий, якому не потрібно нічого. І все, що додається вже в моєму житті, це просто благодать і милість Божа. Дай Бог нам це розуміти, що Бог просто в доброті своїй дає нам можливість ще покористуватися якимись благами землі, яку Він створив. Розум, який Він дав, силу, яку Він в нас вклав. Тому хай Бог дасть нам мудрості, своє серце і напрямок свого життя, тільки слідуючи за ним обирати. Ми будемо зараз співати наступну пісню, яка буде говорити про нашого Бога, про нашого Творця, про нашого Спасителя і моє відношення, кожного відношення до Нього.
Можливо, в когось є молитва на серці. Давайте будемо молитися в голос, щоб кожен міг сказати амінь, почувши нашу вдячність, наше прославлення нашого Творця. Давайте молитися голосно, коротко, і будемо всі разом спостерігати за Богом, який є в життях кожного із нас. Давайте будемо молитися. Дякуємо тобі, наш Батько Небесний, дякуємо тобі за те, що ти прийняв нас і не відкинув, Господи. Ти не прогнівався на нас до кінця, Господи, і за гріхи наші ми не йдемо в вічну загибель. Ти помилував всіх нас, ти дав нам можливість, Господи, покаятися, ти зробив нас здатними вірити в тебе, Господи. Ти зробив все, що від тебе залежало, як від Батька, щоб нас змінити, Господи, і вивести нас з рабства нашого гріха. Дякуємо тобі за це, Господь. Дякуємо за те, що ти є наш зараз Пан, наш Батько, наш Господар, наш друг. І все, що ми маємо, воно в тобі заховане, Господи. Тому хочеться ближче бути біля тебе. Дай нам, Господи, почути голос твій сьогодні і наповнитись тобою, Господи, і служити тобі. Амінь. Хочу зачитати одне місце з книги пророка Ісаї, яка говорить про наречену, коли буде весілля агнця і невісти нареченої. Пророк Ісаїя в пророцтві сказав ось такі слова, 54 розділ. «Бо муж твій, творець твій, Господь Саваот йому ймення, і а твій викупитель, святий Ізраїлів, він Богом усієї землі буде званий, бо Господь був покинув тебе, як покинуту жінку і засмучену духом, і як жінку юнацтва свого, як була ти відкинена, каже твій Бог. На хвильку малу я тебе був покинув, але з милосердям великим тебе позбираю». Ось так поставився до нас Бог. Ми невірні були, ми маємо зрозуміти це, ми маємо усвідомити, переоцінити. Ми невірні були, ось це ми люди. Він все зробив, щоб повернути нас до себе, прийняти, очистити, зробити нас здатними, бути такими, якими ми справді маємо бути, як наречена, чиста, непорочна, яку він приймає, і в нас буде зустріч із ним. І ось так хочеться, щоб нас було в нашому житті, в
приготуванні нашому до ось цього весілля, нареченого і нареченої, і церкви його. Хотілося б, щоб ми були справді тими людьми, кого Господь вподобає, кого Він прийме, кого Він вже полюбив і підтвердить це на весіллі. Ми будемо співати ще одну пісню, яка буде говорити про милість нашого Бога, про добрість Його до нас, про те, що нам справді важливо, важливо все своє життя направити до Нього, тому що Він наш Бог, інших немає. Він наш цар, Він наш господар, і до інших дарма ми звертатися будемо. Хай Бог благословить нас справді мудрістю почути Бога. Сідайте, будь ласка, ще раз вітаємо вас, люба церква, дорогі друзі, гості наші. Ми маємо хороший особливий час, щоб побути в Божій присутності. Це час, коли Бог готовий, здатний особливим чином, Словом Своїм, Духом Святим, торкнутися нашого серця і проговорити в наше серце щось важливе, те, що ми потребуємо.
Ми зараз посвятимо трохи часу, щоб мати з вами спільність з нашими молодими сім'ями, помолитися за їхніх діточок. Так Бог сказав, ще в Едемському саді до перших людей, до першої сім'ї, до першого шлюбу, до Адама і Єви. Каже, розмножуйтесь, плодіться, наповняйте землю. Знаєте, і ця заповідь, вона продовжується з покоління в покоління, І ми раді, що утворюються сім'ї, шлюби утворюються, народжуються дітки. І ось ми сьогодні будемо з вами свідками, як поповнюються сім'ї новими дітками. Будь ласка, ми чекаємо вас. Антон, Христя, Андрій з Танею, Вітя з Юлією. Я вам скажу, що ці сім'ї сюди вже виходять хтось вдруге, а хтось втретє. Я так, знаючи, що саме з ними ми зараз будемо з вами мати час трошки поспілкуватися, я проаналізував, що вони вже були перед нами. Не знаю, чи ви пам'ятаєте, але от зверніть увагу, Антон веде хлопчика, Христя несе Поліану. Ви чули ім'я Поліана вже? Читали книжку про Поліану? Да, хороше ім'я. Андрій із Танею, в них теж двоє. Євгеній менший, старшу дівчинку не знаю, як звати. Аня і Євгеній. Я вам скажу відверто, ну, так, трохи мені нібито і стидно, я кажу, Наташа, а в Андрія з Танею перша дитина? Наташа каже, ні, друга. Я так, Так, ну було, не вслідкував, от розумієте, не вслідковуєш, не встигаєш. Ну, у вас є різниця між дітьми яка? Рік і сім різниця. Ані рік і сім, скажімо, а Євгенію ось тільки. Ну, Вітя самий старший батько серед них трьох, не взяли ви двох своїх? А, є. А одної дитини немає, ну, я розумію, що третє. Вітя досвід самий найстарший, тому, Вітя, навірно, ми з тебе почнемо. Чесно скажу так от, і Вітю знаю, і Антона знаю, Андрія знаю, ну, Вітя третя, це теж з розряду, що трохи ніби то і соромно було. Думаю, ну, друга, у всіх друга, Наташа каже, ні, третя. І знов запитання, ну, і коли це все стається? Ну, от чужі діти, що називається, да? Народжуються, ростуть. Друзі, оскільки дитина не перша, тому вам буде дуже просто відповісти на одне таке добре запитання. Бути хорошими батьками, Вітя і Юля, це що означає? От вже три дитини. От ви вважаєте, що для того, щоб бути хорошими батьками для своїх дітей, що треба пам'ятати, не забувати? Ну, я не знаю, що, як, коли, на вашу думку. На мою думку, немає різниці, скільки дітей, що будуть хорошими батьками. Просто що, ну, якби є порядок Божий, який мають бути батьки, і це відноситься як до одної, другої, і там скільки дітей буде. Щоб правильно себе вести як батьки згідно Слова Божого. Ну, а Вітя, щось таке безпосередньо, от, що ти вважаєш, варто пам'ятати як батькам, от що ви вже навчилися як батьки? Ну, моя особиста позиція, що треба завжди виділити час своїм дітям. Там прийшов з роботи втомлений, невтомлений, коли там ще вони просять погратися з ними, ти це маєш зробити. Моя ще така думка, що дітей треба приймати такими, які вони є. Бо можна там придумати собі якісь планки, і в ці планки їх впихати, цих дітей. А так навчитися просто розуміти, які в них є побажання, і їх приймати такими. Дякуємо. Ну що, оскільки сьогодні день батьківства, давайте ми батьків і будемо запитувати. Антон, на твою думку, хороше батьківство в чому, з твого досвіду? Враховувати те, що в дитини можуть бути плани трошки не такі, як ти собі спланував. І хто кому має підчинятися? Мать мудрість, і деколи можна і послухати дитину. Ось такий у нас тато. Андрій, на твою думку, хороше батьківство, воно в чому полягає? Ну, мабуть, така банальна річ, але саме перше, любити своїх дітей. Ну, так, це вже різносторонні. Ну, ще те, про що я подумав, що допомогти стати їм тим, ким, ну, от, їм бачить їх Бог. Так? Ну, це також непросто, цьому треба мудрість, таке розуміння, але, ну, ми ще трохи так з маленькими ще, то десь далі у нас все. Дякую. Я думаю, що дружини з розумінням поставляться, що ми їм мікрофона не давали. Да? Добре? Ви дякуєте, що ми вам мікрофон не давали.
Ну, їм там трошки пізніше вручать подарунки, там є такий, скажімо, сертифікат чи колажик, і на тому колажику написані такі гарна фраза: «Молитва благословіння на життя». Ми будемо за декілька хвилин молитися над цими діточками. Ми знаємо, що ця практика молитви, вона йде від того, що це звершував Христос. Але я хотів би декілька слів сказати для нас, для батьків. Якщо ви трошки пильніше вдивляєтеся, що відбувається в суспільстві, як живуть і з якими трудностями зустрічаються сім'ї, яких ви знаєте близько, а ще чого аналіз перенесете на вас власний шлюб, то ви, певно, зі мною знаєте, з чим маєте погодитися, що під великим, під дуже потужним прицілом знаходиться чоловіче серце, особливо, якщо він чоловік своєї дружини і батько своїх дітей. Я хотів би сказати, нам треба не судити чоловіка, нам треба підтримати чоловіка. Нам треба один одному давати оцеї Господньої сили. Я хочу сказати одну річ і потім прочитати один текст. На мою власну думку, я думаю, що багато із вас цим погодяться, самою найкращою річчю, яку може зробити тато для своїх дітей, з першого разу, даже не з трьох раз. Знаєте, що це? Це любити по-справжньому свою дружину або їхню маму. Атмосфера, яку закладає чоловік в домі, вона розпочинається не з того, як він відноситься і сприймає своїх дітей чи проводить з ними час, вона розпочинається з того, які стосунки в шлюбі між мною і дитиною моїх дітей, моєю дружиною. Друзі, це дуже і дуже важливо. Пам'ятаєте, ми говорили минулий раз, атмосфера, яка в домі, вона так чи іначе впливає на все подальше життя наших дітей. Тому я хотів би нагадати, я хотів би предостерегти, я хотів би покликати нас, батьки, чоловіки, в наших домах. Ми будуємо атмосферу з нашими сім'ями, з нашими дітьми. Один текст із Біблії, книга «Повторення закону», в 4 розділі Бог звертається до батьків. Я вам скажу відверто, що кожен раз, коли я читаю Біблію, чи то підряд, чи досліджую якісь тексти, і кожен раз, коли я зустрічаю слово «син» або «для синів», здогадайтесь, про що я думаю? Що це Бог звертається до батьків або через батьків. Ось тому «Повторення закону», 4 розділ. Одна надзвичайна, дуже і дуже важлива подія сталася в ізраїльському народі. Дуже і дуже надзвичайна і важлива подія. І Бог в цьому тексті, в 4 розділі, в 9 вірші, послухайте уважно, в 9 вірші Бог просить батьків. Бог дуже сильно, дуже, знаєте, отак от конкретно каже, я прочитаю в іншому сучасному перекладі: «Но будьте осторожны, никогда не забывайте о том, что видели, и научите всему этому своих и детей, и внуков. Помните тот день, когда вы стояли перед Господом». Щось таке важливе сталося з Ізраїлем, про що Бог сказав для чоловіка, який мав своїх дітей. В тебе буде спокуса. Життя буде продовжуватись, і цей день, коли ти стояв переді мною, перед горою Сінай, вона димілася, там ішов вогонь. І там потім я давав 10 заповідей. І ти можеш це забутися. І Бог йому говорить, Бог говорить до батьків: ніколи, ні при яких обставинах не забувай цей день і не забувай цю подію. А потім він каже: те, що ви бачили, навчіть своїх дітей. Я, знаєте, що зрозумів? Я зрозумів, що хороше батьківство, воно ще полягає в суті своїй, знаєте, в чому? Коли я усвідомлюю ті дні і ті моменти, коли Бог особливо яскраво з'являв мені свою славу. День увірування, день, коли Бог вторгався милістю своєю над нашим життям, нашої сім'ї, в ділі мого служіння. І діти це хочуть
діти це хочуть почути. Тому, молячись зараз за наших діточок, ми хочемо благословити і наших тат, які несуть відповідальність за свої дому, благословити їхніх дружин, їхні сім'ї. Давайте піднімемось зараз разом. Ми з Андрієм будемо молитися, а церква, ми просимо, щоб ви підтримали нас в молитві. Попросимо, щоб помолилися тати. Боже, дякуємо, що ти благословив нашу сім'ю дітками. І дякую тобі за Женьку, дякую, що подарував нам його. І прошу, щоб ти, Господи, завжди дійсно направляв нас. І допоможи нам бути тими, хто дійсно показує йому тебе, Господи. І допоможи завжди бути близько до тебе. І давай нам мудрості в тому, щоб дійсно допомагати йому ставати тим хлопцем, чоловіком, яким ти бажаєш його побачити. І благослови його міцним здоров'ям, фізичним гарним розвитком, емоційним. І благослови, щоб його серце завжди був пошук тебе. І благослови, щоб він увірував в твоє ім'я Ісуса. Амінь. Дякую, Господи, за те, що даруєш цю честь бути батьком. І прошу зараз, щоб ми, як батьки, не були двоєдушними. Допоможи, Господи, не жити лише недільним християнством, а в будніх днях показувати дитині тебе. Благаю тебе за майбутнє Поліанки і за майбутнє Даніка. Ти турбуйся, ти веди, ти благословляй. І щоб в кінцевому Поліанка і Данік, вони пізнали тебе. Допоможи нам в цьому. Амінь. Господь, дякуємо тобі за те, що пізнали тебе. І дякуємо тобі за те, що ти нам дарував дітей. Хочеться зараз просити тебе, щоб ти зберіг їх десь від такої широкої дороги, Господи, а нам дав такої пильності навчити їх слово Твого, щоб саме основне це, щоб вони пізнали тебе. Просимо тебе за цю мить навернення, щоб ти благословив силами, мужністю, Господи, і щоб це було глибоке рішення. Благослови в цьому. Амінь. Отець Небесний, ми благословляємо іменем Твоїм ось ці сім'ї, які стоять перед нами, і їхніх діточок. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти в милості своїй дарував для тат і мам народити ще одну наступну дитинку. Ти, Господи, подарував їм радість побачити їх здоровими, мати радість спіклуватися мамі про свою дитинку. Стривоженість вночі, вона перекривається радістю, що дитинка здорова, що дитинка посміхається, очима відчуває тепло маминих рук, відкликається на татині обійми, грається зі своїми батьками. І ми, Господи, чекаємо, що з дня в день, з тижня на тиждень, з місяця в місяць, з року в рік, ось ці дітки в своїх сім'ях, де тато і мама віруючі, знають і поклоняються тобі, вони будуть зростати в атмосфері Євангелія. Ми чекаємо, що тати в богобійності разом з мамами спроможні будуть благодаттю Твоєю віддавати все найкраще, що є в них від Тебе, в своїх діточок. І так, як просили тати, вони будуть виростати, вони будуть дорослішати, вони будуть знайомитися з життям, вони будуть розрізняти зло від добра, вони почують Євангеліє. І ми благаємо Тебе, щоб в той день, коли ти святим покликом торкнешся їхнього серця і душі, вони відкликнуться відразу, вони підуть за тобою. І, Господи, твій задум, який ти мав ще предвічно з неба для їхнього народження, їхнього життя, він почне здійснюватися вже як з тими, хто увірував і стануть твоїми послідовниками. Благословляючи, благослови їхнє здоров'я, захисти від всяких негараздів, хай ім'я твоє прославиться в життях цих діточок. Амінь. Господи, Бог благодаті і милосердя, ми кличемо Твоє благословення на батьків і на діток. Господи, ми не знаємо, яку дорогу Ти приготував, але хочемо благати Тебе. Благослови, щоб батьки, з чим би не зустрічались, тримались істини Твоєї і показували повну надію і покладання на Тебе своїм дітям. Нехай, Господи, ось ці маленькі люди, які з'явилися по волі Твоїй, вони в сім'ях своїх побачать Тебе, Бога милосердя, Спасителя, Відкупителя. І нехай, Господи, вони приймуть рішення іти за Тобою і будуть збережені для вічності. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вітаємо ще раз. Церква, можете сідати. Зараз вийдуть наші друзі. Привітаємо. Це
не народження дітей, це молитва благословення, ну, але це радість, це приємність, коли церква, близькі люди, певно, що сьогодні святкові обіди, запрошуються батьки на такі вечері чи обіди. Після зібрання підходьте, ще раз їх вітайте. Діти – це завжди радість народження дітей. Ми вже так само народилася в нас поки що дитинка, але ну, якщо в когось є ідеї, як цю дитинку назвати, да. О, так само чиясь дитинка загубила, хто був, да, можливо, хтось залишився мерзнути, то ви підійдіть, бо ноги – це важливо. Я тут покладу. А взагалі, знаєте, є от зараз ми будемо просто молитися про потреби. Можливо, якщо ви не передали ще записку, передавайте. Зараз хотілося б помолитися разом, тому що от є в нас Каріна і Вовчик, сім'я. Ви ще не забрали дитинку, так? Ви не забрали, да? Ні, ми хотілося б помолитися так само, тому що є дитинка, яка народилася в їхній сім'ї, але вона ще в пологовому будинку, вона ще в реанімації. От, і є певні трудності. Тому взагалі потреби в нас є, вони нікуди не діваються, але хотілося б, щоб, знаєте, ми розуміли, що в нас є потреба, і в нас є до кого звернутися, і в нас є до кого звернутися. Наш Бог – милосердний Бог, Він може все, абсолютно все, просто дещо Він утримує для того, щоб Його план якийсь здійснився, Його слава якось відкрилася, і в Нього є свої терміни, свої межі, те, що Він встановлює. Інколи нам це не до кінця просто зрозуміло. Тому хочеться, щоб ми наближалися, щоб розуміти більше Бога, Його роботу в нашому житті, в житті тих людей, хто нас оточує. Давайте будемо молитися. Якщо ви передали вже потреби, якщо ви не встигли, точніше, передати потреби, будь ласка, напишіть, передайте, будемо молитися, брати, дадуть комусь вашу записку. Якщо ви взагалі не знаєте, що ось це відбувається, кожної неділі ми молимося про потреби взагалі. Є записки, в яких можна просто написати, візьміть листочок, паперу, аркушу, просто напишіть потребу, можливо, номер телефону, якщо ви не соромитеся, щоб до вас позвонили. Хтось візьме і буде молитися. Можливо, тиждень, можливо, більше. І він може докладніше вас запитати, про що молитися, що відбувається взагалі, декілька разів перетелефонувати. Тому ми взагалі молимося про потреби. Хотілося б, щоб ми справді реагували на ось ці потреби, які записані в записках. І так само, якщо є потреба, не соромимося записати її, поділитися своєю потребою. І Бог буде діяти. Бог діє через церкву, через єдність, через стосунки всередині Його тіла. Тому давайте будемо допомагати і так само висловлювати те, в чому в нас є потреба. Давайте піднімемося і помолимось. Боже наш, дякуємо Тобі за Твою милість. Вже дякуємо Тобі, Господи, що Ти все зробив. Абсолютно все, Господи. Немає нічого того, що нам потрібно ще чекати, що щось станеться, Господи. Ти все абсолютно зробив вже згідно Твого плану святого. Ми просто в очікуванні Тебе, Господи, і звільнення. Ніби як томлячися, чекаємо, поки Ти прийдеш і забереш нас до себе, Господи. І тут є певні потреби, певні, Господи, те, що супроводжує земне життя, землю, яка згрішила, людство, яке в гріху живе, Господи. І ми просимо, щоб просто Ти своєю милістю наповнив кожний день нашого життя. Щоб ми розуміли, що Ти робиш тут на землі, Господи. Щоб ми розуміли те, як Ти проводиш нас, Господи. Щоб ми розуміли те, що відбувається навколо нас, Господи. Це для слави Твоєї, Господи. І просимо Тебе, дай прийняти все. Дай, Господи, зрозуміти те, що відбувається. І якщо не так навіть, Господи, дай смиріння, Господи, справді прославити Тебе. Просимо Тебе за кожну потребу. Ти знаєш їх, Господи, всі досконало. Просимо, щоб Ти дав свою святу відповідь, досконалу відповідь, яка, Господи, буде найкращою, Господи. Просимо в Тебе, щоб Ти торкнувся тих, хто не знає Тебе по-особливому. Ми, Господи, знаємо, що багато таких людей, про яких є написано, Господи, що вони просто не живуть з Тобою, не хочуть, Господи, бачити Тебе як Бога свого життя. Змилуйся, яви свою славу, Господи, яви свою силу в житті їхньому. Благослови в ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь. Зараз не сідайте, ми будемо одразу співати. Брати тут записки. Візьміть, моліться за них, покладіть десь в тому місці, там, де ви про них будете завжди пам'ятати. Хай Бог благословить реагувати нас на ось ці потреби.
що спас мене, тепер я твій. Небесний край я йду, о Боже мій, і буду там в раю навіки твій. Мене за руку ти шляхом своїм ведеш, у тяжкій боротьбі. Зараз хотілося б подивитися коротеньке відео. Перед тим я хочу сказати декілька слів. Вчора от був хороший, чудовий день в церкві Воскресіння. Хто, можливо, був, от я прийшов не на все, але хотів побути, тому прийшов. Церква Воскресіння, пастор Бешта Олег, який майже 10 років вже, і вони святкували 15-ліття реабілітаційного служіння ось в Рівному. Коли Олег переїхав в церкву Благодать з Острога і почав служіння реабілітації наркозалежних, наркоалкозалежних людей. Пам'ятаю, як Олег приїхав, тоді табір був, він приїхав просто подивитися, що це за люди, що це за церква, ближче познайомитися, і так і залишився з того часу. Потім пішов на організацію нової церкви. І вчора в текстильнику було багато людей, які були дотичні до цього служіння за ось ці всі роки. Я думаю, що приїхали не всі. Багато по різним містам так само живуть, роз'їхалися по своїм домівкам, тому що багато з інших міст України. Але це вчора було, справді, прославлення Божого імені. Ось ця цифра, вона була такою, що відображає те, що люди посвячено рухаються в одному напрямку. Це люди, які хочуть більше і більше слави для Бога принести, йдуть в самі, можливо, низькі місця, хто не боїться йти на притон якийсь, свідкувати там про Христа, там, де не дуже приємно пахне, там, де не дуже приємні люди, там, де не дуже приємно вони висловлюються. Але вони працюють з такими людьми, забирають їх до себе, стрижуть. І інколи буває, знаєте, таке, що як розповідали, коли там багато було машинок для стрижки, дарували декілька штук. І так розповідали, що коли перші реабілітанти, одні з перших, приїжджали на ось алко- або наркозалежні, знаєте, вони стрижуть їх в ванні, а волосся біжить. Ну, наскільки воно там сильно біжить, шевелиться, не знаю, але ось буває, бувало всяке. А вони ось ідуть туди, ідуть до цих людей, і от справді хочуть, щоб досягати їх. Я був одним із таких, тому я вчора хотів прийти і справді приєднатися, щоб Бог от справді і далі продовжує і торкався тих людей, які є залежними, які в серйозних залежностях. І вчора багато було людей, які свідкували і дякували Богові, дякували, що Бог діє через людей і дає бажання ось це служити, іти, досягати, виривати навіть, кого потрібно для того, щоб доля змінилася людини. І багато є людей, які доля змінилася кардинально і показували фото. Ось людей, яких багато із нас знають в нашому місті, приблизно мій вік, моє покоління. І коли дивишся на фото, коли Ковальчука Ігоря показали вчора з двома великими такими, даруйте за слово, фінгалами. А зараз це гарний хлопець, який служить Богу, який розуміє, мій Бог, він сильний спасти навіть такого, як я. І багато для багатьох це свідоцтво, якщо навіть його, людину, яка відсиділа у в'язниці, яка мала положення високе у в'язниці, яка в
впала низько, і він зрозумів своє падіння і покаявся перед Богом. Якщо ми готові, зараз хотілося побачити відео, яке торкається трошки іншого, але все рівно воно в контексті. Контекст подяка. Народ Божий, давайте, якщо в нас є, можливо, час, бажання і можливість, приєднаємося до всеукраїнського свята подяки. Молодь, ми будемо організовано приєднуватись, ми ще про це скажемо. Можливо, в когось ще буде бажання поїхати в Київ на ось цей весь день, недільний день, 23 вересня, на свято подяки. Коротенький ролик про те, що там буде відбуватися, зараз буде на екрані. Дорогі друзі, брати і сестри, Бог нас надзвичайно і по-особливому благословляє в Україні. Часи, коли ми маємо багато тривог, переживань, труднощів, коли ми просимо про мир і здається, що є багато викликів, християни вже вдруге об'єднуються разом для того, щоб разом зібравшись поклонитися Богу і по-особливому Його подякувати. Саме тому 23 вересня на Хрещатику в центрі нашої столиці знову відбудеться свято подяки. І це вже традиція, яку започатковують церкви для того, щоб вся наша країна схилялася перед Богом. Ми просимо миру, благодаті, підтримки, але Господь чекає від нас перш за все подяки. Християнин з вдячним серцем – це християнин, який несе благословіння. Тому закликаємо вас, щоб ви долучилися до цього свята. Запросили ваших рідних, ваших близьких, сусідів, співробітників. Це наше спільне свято. Коли ми збираємо урожай, коли у нас є хліб на столі, коли є певний достаток, значить Господь вартий того, щоб ми дякували Йому. Давайте ми разом відкриємо наші серця перед Ним. Давайте, щоб наша пісня хвали досягнула небес. Саме в цей день, 23 вересня, багато церков Києва, Київської області і України будуть об'єднані разом для того, щоб прославити і поклонитися Господу. Це наш вінок подяки тому, від кого все приходить, через кого все ми маємо і кому ми маємо все повернути. Тому запрошуємо вас долучитися і вашу помісну церкву, запросити всіх ваших рідних і близьких. Це наша спільна хвала, наше спільне поклоніння, спільне предстояння перед Богом для того, щоб Він благословив нашу землю. І ми віримо, що через це Бог благословить наш край, виліє потоки благословінь, бо саме тут є християни, які дякують Богу. Свято подяки – це день, коли ми разом вклоняємося Йому. Запрошуємо вас і раді вас бачити на цьому святі. Минулого року це був Нік Вуйчич, людина, яка приєдналася разом, мотивувала дякувати Богові. Людина без рук, без ніг. Можете подивитися, в інтернеті є його проповідь, яку він говорив. Неймовірно щаслива людина, радісна людина, яка справді дякує від цього серця Богові за те, що в нього є, і за те, що в нього немає. Цього року так само будуть певні люди, які відомі в усьому світі, і вони приєднаються разом, щоб в нас в Україні подякувати Богові на Хрещатику. Тому якщо є бажання поїхати, молодь, ми, якщо ви маєте бажання, просто скажете про це Насті Господарисько, для того, щоб ми мали кількість людей, ну пізніше ми про це ще поговоримо. Приєднаємося, подякуємо разом Богові в центрі нашої країни на Хрещатику, разом з усією Україною, з усіма церквами. Можливо, люди, які не знають навіть Бога, поїдуть і побачать, як ми дякуємо Богові, як ми славимо Бога, як ми віримо в те, що від Нього добробут і благословіння, і благодать для нашої країни приходить. Ви знаєте, дійсно,
Подяка – это состояние сердца, наверное, и души, и оно не всегда у нас бывает в каком-то приподнятом настроении. Я в руках держу письмо Саши Чигиревой. Но, знаете, буквально на минуту хочу, перед тем, как прочитать его, сказать следующую вещь. Евангелие от Луки. Вы все знаете притчу о неверном управителе, да? Был господин, был управитель. И вот он оказался неверным и должен был быть уволен господином своим. И он сделал там несколько вещей. И многие люди верующие думают, ну зачем эта притча, к чему она? Но в конце господин своего управителя хвалит. И говорит, молодец, что ты нашел такой выход. И потом идут слова Христа. И я как-то так их пропускал мимо, а вот недавно с братьями читали, и там написано следующее. Заканчивая эту притчу, а Иисус рассказывает ее своим ученикам, Он говорит, и я говорю вам. Знаете, что Он говорит? Приобретайте друзей богатством неправедным. Я сейчас вам прочитаю о человеке, которая поехала далеко отсюда, чтобы, как вы думаете, что делать? Приобретать друзей. Ведь друг – это тот, кто разделяет твои цели, твои задачи. И если для меня Христос – друг, то тот человек, который становится моим другом, он становится другом и Христу. И вы понимаете, что иногда забываешь о том, что Бог нам дает здоровье, время, деньги, машины, дома, для того, чтобы мы не останавливались, а продолжали приобретать друзей. И я благодарен сердце за то, что я уже это говорил, что в моей жизни есть люди, я знаю вот Читу, может, не так близко, но знаю других людей, которые, где бы они ни были, где бы они ни появлялись, первое, что они делают, они приобретают друзей, чтобы эти друзья вместе с ними вошли в Царство Божие. Приветствую вас, мои дорогие, любимые друзья. Как вы уже знаете, июнь и июль у меня был отдых. Нужен он был мне не ради восстановления сил, а ради укрепления отношений между сердцами, которых связал сам Бог, мой самый обожаемый папочка. Посетила я друзей, вот видите, она про друзей пишет, которых не видела давно, некоторых по 12 лет. Встречи захватывали, дух наполняли, сердце радостью. Бог добр, Он сотворил дружбу, и Он величайший дизайнер отношений. В августе 4 числа я вернулась в Филиппины, в дом Неемии, где по Его благодати буду продолжать служить следующие 2 года с жертвами сексуального насилия, эксплуатации среди детей, а именно девочками в возрасте от 6 до 18 лет. В 2013 году национальная полиция Филиппин зарегистрировала 5493 изнасилования. Большинство из них – это жертвы, девочки в возрасте от 14 до 18 лет. 80% из них были совершены родными отцами, отчимами, родственниками, дедушки, братья, дяди. В городе, где я служу, в Кагаян-де-Оро, случаи изнасилования возросло в 4 раза за последних 4 года. Статистические данные рассматривают их как числа, социальные работники – как клиентов, отдел социального обеспечения и развития в качестве выживших, полицейское управление рассматривает их как жертвы, судьи – как свидетелей. Для самих себя они нелюбимы, использованы и выкинуты. Но не так с нашим добрым Небесным Отцом, которым, глядя на них, видит своих дочерей. Я не могу изменить то, что с ними случилось, но я знаю того, кто не просто меняет прошлое, но дает новую жизнь, новое исчисление событий. И вот познакомить их с Ним – это моя ежедневная миссия. Христос говорил, приобретайте друзей. И вот познакомить их с Ним – это моя ежедневная миссия. Привести их к тому, кто знает, как радикально изменить все. Из пепла в новое творение, из костей в свое подобие. Поэтому присоединяйтесь на борт с молитвами за меня и этих девочек. На сегодня у нас 8 девочек в Мали-Балаи-центр в возрасте начальных классов. И в Кагаян-де-Оро у нас тоже 10 девочек, 8 из них старшеклассницы и 2 из начальных классов. Большинство из них – это новые девочки, а значит, этот месяц мы привыкаем друг к другу, и девочки привыкают к новому месту, к школе, к новым друзьям. Конец школьного года знаменит своими слезами от того, что девочки не хотят возвращаться в свои семьи.
А вот начало школьного года знаменито теми же слезами, но все наоборот. Они не хотят расставаться со своими семьями и быть с нами. Так что нетрудно понять, за что я прошу, чтобы вы, мои дорогие друзья, молились. Также, чтобы я продолжала расти в познании нашего Господа, ради которого Павел все почитал за сор. Больше его, глубже, дальше, пока он не наполнит меня всю и не вытеснит все, что препятствует ему. Пусть его будет больше во мне, а меня меньше. Уверена, что такое состояние всегда привлекает друзей, разбитых и поломанных, к их Творцу. Так хочется стать этим маленьким мостиком, отображением того великого моста, соединяющего все человечество с их Творцом. Все, мои любимые, закругляюсь. До встречи. Всегда ваша Саша Читка. Вот такое письмо написал человек, который решил приобретать себе друзей на Филиппинах среди девочек, у которых нет будущего. Кто-то может подумать, ну, я и Филиппины, это ж так далеко. Поверьте, в каждом дворе, среди наших соседей, есть люди, которые глубоко несчастны. Есть люди, которые не знают о том, что их грехи прощены, о том, что их Бог любит, о том, что есть другая жизнь. И мы можем приобретать себе таких друзей. И я благодарен за нашу церковь, что в нашей церкви так много служений. Поэтому сейчас мы объявляем сбор добровольных пожертвований, чтобы эти пожертвования в том числе пошли и на все те служения, которые несет наша церковь. И в хосписе, и в Дядьковище, и в тюрьмах, и на площадках вечерних, где молодежь служит Господу, и в школе. Поэтому хай Господь нас благословит помнить об этом, что мы можем таким образом приобретать себе друзей.
Для Саші в нас буде збір пожертвувань, він буде, там будуть скриньки на виході, тому помоліться про те, чи Бог турбує ваше серце, справді, і щоб ми підтримували служіння Саші. Завжди все, що ми жертвуємо, воно передається для неї, і вона може робити там роботу, ви бачите, яку ми справді не можемо бути там на її місці, і, можливо, в нас би не хватило би сил, енергії, стільки запалу, добра, справді, щоб там бути на її місці. Вона служить із цим дівчатам. Давайте молитися про неї обов'язково. Це якби завжди має бути присутнє. Ми згадуємо за неї в наших молитвах. Так само жертвуємо і підтримуємо її служіння там. Хай Бог благословить кожного з нас. Зараз проповідь Слова Божого. Вітаю, брати і сестри. Я хотів би сьогодні повести нас. Можливо, для когось це будуть не зовсім приємні роздуми, а для когось, можливо, це будуть приємні і надихаючі. Хоча будемо говорити про одне. Для когось це одне, воно було не зовсім приємним, а для когось було дуже добре. Я хочу сьогодні, щоб ми з вами згадали наші стосунки з батьками, татами. Згадайте, будь ласка, ваші стосунки з вашим батьком. Згадайте, наскільки вони були для вас приємними, надихаючими. Можливо, для когось це таке питання, якого краще не чіпати. І я знаю, що таких людей є багато. Хто не може сказати, в мене був хороший батько. Комусь важко згадувати. А хтось пережив справді благословенний час стосунків з батьками. Я от сидів і думав про це. В квітні, 13 років тому, мій батько загинув, трагічно загинув. Він хорошим був батьком, дуже хорошою людиною був. Я згадую свої стосунки з ним, і, знаєте, от просто поділюся таким сердечним деякими речами. Це сталося, от в нього він впав, перелом основи черепа, 2 дні в комі і помер. Це сталося в вівторок, а в неділю в нас в церкві було членське зібрання вечором. І після закінчення вечором мені так захотілося заїхати додому до батьків. Батьки, зазвичай, як багато людей старших, рано лягають спати. Я думаю, що і ви це переживаєте, хтось, можливо, знає, що старші люди, от вони в 4 вже повставали, і так і в мене було в сім'ї. Я заїхав, напевно, після 9-ї години, але батьки не спали. Чомусь мене потягнуло до батька. От захотілося просто поспілкуватися з ним. Ви знаєте, ми зайшли в кімнату і дуже довго говорили про все. Напевно, години 2,5, може більше. Ми говорили, спілкувались, молились. Я йому дякував, він мені дякував. Знаєте, такий дуже хороший час був. В кінці прощалися, декілька разів обнялись, поцілувались і розійшлись. І коли моя сестра мені подзвонила в вівторок і сказала про те, що батько в реанімації, я зрозумів, що це вже все. Коли були поховання, в мене взагалі не було такого от відчуття, що щось я батькові не сказав. Я розумію, що не всім така благодать дана, а от мені Бог дав таку благодать. Я розумів, я все сказав. У мене не було такого, що от би ще раз зустрітися. Бог дав зустріч. Згадайте ваше батьківство. Згадайте свої стосунки з батьками. Можливо, для когось вони не такі радісні. Можливо, ти сам став батьком, і ти не знаєш, як бути цим батьком. Ти не знаєш, яким батьком потрібно бути. Ти не бачив моделі батьківства. Твій батько, він не був, можливо, достойною людиною. І тобі зараз важко. Я не так давно побачив картину, коли йшов батько і тягнув за собою плачучу 3-річну дитину. Він буквально її волік. Вона репетувала на все горло, а батько тріпав свою дитину. Я вам скажу, важко на такі речі дивитись.
Я ледь себе стримував, щоб не підійти до цього батька і не зупинити його в його ділі. В молитві Господній, пам'ятаєте, як Господь сказав, «Отче наш, Бог змальований як батько». Я хотів би, друзі, щоб ми сьогодні з вами подивились на Бога, як на батька. І, можливо, ти в житті своєму ніколи не мав прикладу батьківства. І я знаю, що багато хто навпаки пережив те, чого ніколи не можна було б пережити. Тобі, як дитині, згадайте ось ці фотографії дівчат. Чому вони знаходяться там, де вони знаходяться, які ми бачили на Філіппінах? Тому що вони вдома пережили те, чого, що важко уявити, від своїх близьких, від тих, хто мав би їх захищати. Я хотів би, друзі, щоб ми сьогодні разом з вами подивились на декілька якостей Бога як батька. Їх є значно більше. Ми не зможемо їх всіх сьогодні просто навіть і описати, перелічити, тому що нам потрібно дуже багато було б часу. Але все ж таки, яким є Бог як батько? І послухайте, брати і сестри, якщо ти в своєму житті пережив негативний досвід ставлення свого батька, я хочу сказати, тобі потрібне зцілення. Ніяка психотерапія не допоможе. Ніякі психологічні тренінги не допоможуть звільнитися від минулих травм. Це може зробити лише Бог, зціляючи серце, виливаючи бальзам свій на твоє серце. Тобі потрібно пізнати Бога як батька. Отож, перша якість Бога як батька, яку я хотів би, щоб ми з вами разом подивились, особливо в сьогоднішній день, це те, що Бог як батько полюбив нас, коли ми були грішниками. Бог полюбив нас, коли ми були грішниками. Згадайте, будь ласка, брати і сестри, послання апостола Павла до римлян, 5 розділ, 8 вірш. Я знаю, багато хто на пам'ять знає цей текст. А Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер, був за нас, коли ми були ще грішниками. Бог полюбив нас тоді, коли ми цієї любові не заслуговували. І ось, можливо, ти став батьком, і ти зараз живеш як батько. Послухайте, батьки, як вже Саша сказав на початку, хлопчики, чуєш, Марко? Сашко, Марко? Це Владик? Точно. Хлопчики, ви колись будете батьками. Так, Павлік, Славуша, ви будете батьками. Написано, Бог полюбив нас тоді, коли ми були ще грішниками. Брати і сестри, важливий дуже факт. Ми ніколи не зможемо заслужити любов Бога. Нам інколи хочеться щось Богові зробити, інколи відкупитись. І ми тоді можемо сказати, тепер Бог мене любить, бо я ж йому ось це зробив, я ж для нього зробив. Ми не можемо нічого зробити, щоб Бог нас почав любити більше, і нічого не зробимо, щоб він нас почав любити менше. В цьому контексті я хочу звернутися до нас, як до батьків, як до матерів. Брати і сестри, ми маємо нашим дітям давати впевненість у нашій любові за будь-яких обставин. Наші діти не можуть і не мають заслуговувати любов, тому що ми любові не заслуговуємо. Вони не можуть її заслужити. Ми їх любимо, тому що вони наші діти. Коли ми стали дітьми Божими, людина, яка приймає Христа, вона стає дитиною Божою, Бог її, ось це єство недосконалості, бере в свою сім'ю, і він каже, люблю, улюблені. Чому улюблені? Тому що моя дитина, тому і улюблений. Ось чому апостол Іоанн, апостол Павло, апостол Петро, коли звертаються в своїх посланнях до церкви, вони пишуть, улюблені. Улюблені – це лише діти.
Якщо дитина, батьки, послухайте уважно, наші діти, вони мають бути впевнені за будь-яких умов, що вони улюблені. Ніколи не тягніть дитину, шарпаючи її, це ніколи не допоможе. Не робіть цього. Це лишить лише шрам, який важко буде зцілити колись в житті. Отож, Бог, як батько, Він полюбив нас. Бог полюбив нас. Наступна якість Бога, як батька. Бог, як батько, чекає і шукає тих, хто заблудився. Бог, як батько, чекає і шукає тих, хто заблудився. Євангеліє від Луки, 15 розділ. Там описано декілька притч. І всі притчі про одне. Там описана притча про те, що чоловік мав 100 овець, загубилася одна, і він лишив 99 і пішов шукати одну. Там описана притча про блудного сина, який взбунтував проти батька і пішов геть від нього. І згадайте, батько стояв і виглядав. Він не казав, іди, ну що, може прийдеш, знаходишся. Він чекав. Він чекав свою дитину. І його син, коли він вирішив повертатись, пам'ятаєте, написано, батько здаля вгледів його, побіг назустріч. І дуже емоційний момент змальований. Написано, кинувся на шию, почав цілувати, плакати, радіти. Батько, Бог як батько, шукає, чекає і приймає. Дорогі батьки, ми маємо наших дітей. Інколи потрібно їх чекати. Інколи потрібно їх шукати. І їх завжди потрібно приймати. Батьки, ми маємо усвідомити важливий факт. Наші діти, наші усі прекрасні діти, вони народжуються з бунтом в серці проти Бога. Вони народжуються втраченими. І ось ця втраченість, вона активізується або ж стає дійсною тоді, коли вони стають свідомий вік мають. Марко, як ти думаєш, ти вже свідомий вік маєш? Ти знаєш, де в тебе права рука, а де ліва? Знаєш, де права рука? Точно. Якщо людина розрізняє праву руку і ліву руку, Марко, а ти знаєш, що таке добро, а що таке зло? О. Скільки тобі років? 10 років. Сьогодні діти в 10 років, вони знають. Сьогодні дітям в 10 років потрібна Євангелія. Дітям сьогодні в 10 років потрібен Христос. Батьки, так само як Бог, Він прийшов, і Він написано, чекає, шукає і приймає тих, хто заблудився. Ми, батьки, ми маємо шукати наших дітей. Я зараз хочу звернутися до батьків. Я не знаю, чи багато є таких батьків. Я знаю, що багато хто пройшов бурне життя гріха. І через те, що ви прожили таке життя, батьки, послухайте, можливо, ви втратили своїх дітей, можливо, ви втратили стосунки з вашими дітьми, і ви вже, можливо, роками не мали стосунків з вашими дітьми. Можливо, ви їх не бачили вже десятиліття. Я хочу сказати вам, якщо ви батько, який знаєте Бога, я хочу вас благати в ім'я Христа, знайдіть вашу дитину. Брати і сестри, знайдіть вашу дитину, якщо ви її втратили, якщо немає. Безбатьківство, або ж коли батько усувається як батько, послухайте уважно, це злочин проти людяності. Запитайте в нашого брата Віктора Кухарця, і він вам скаже, що злочин проти людяності не має терміну давності. Правильно, Вікторе? І ми можемо побачити, що нацистів, які вже по 96 років, їм роблять екстрадицію назад в Німеччину, наприклад, з Північної Америки, для того, щоб там їх судити. Немічне вже таке єство 96 років, а його судять за те, що колись, коли йому було 22, він піднімав свій голос за те, щоб знищували людей.
Це злочини проти людяності. Безбатьківство, образа, коли батько не робить того, що він має робити. Друзі, це злочин проти людяності, якому немає терміну давності. І ось чому. Навіть якщо твоїй дитині зараз вже є 50 років, я хочу сказати, я спілкувався з дітьми, яким 60 років, і коли вони згадують про свого батька, вони починають плакати. Тому що їхній батько ніколи в них не попросив пробачення за те, що він зробив. Я якось ділився з вами про пастора однієї київської церкви, Микола Іванович Пономарьов. Я думаю, що ми колись запросимо його. Його батько його зрікся, коли він був маленьким. Йому було дуже важко. І коли йому було 17 років, і він поїхав в Росію, і він знайшов свого батька, де він живе, зайшов до нього додому, каже, я подивився, бачу, точно він. І його батько його взяв за плечі, виставив на двір і закрив двері, каже, я тебе не знаю. І це важко. Це дуже важко. Дорогі батьки, я не знаю, що є в стосунках з вашими дітьми, але якщо ви не знайшли вашу дитину, Бог, як батько, шукає, приклади все можливе для того, щоб знайти свою дитину, прийняти свою дитину. Повірте, це те, що зцілює. Наступна важлива деталь. Третя істина про Бога, як про батька. Бог, як батько, потішає нас в наших скорботах. Бог, як батько, він потішає. Другий Коринтян. Ви знаєте дуже добре цей текст. Другий Коринтян, перший розділ. Я хочу, щоб ми зараз прочитали цей уривок з 3 по 5 вірш. Другий Коринтян, перший розділ з 3 віршу по 5. Благословений Бог і Отець Господа нашого. Зауважте, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішити і ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих, бо поскільки намножується в нас терпіння Христові, так через Христа і потішення наше намножується. Брати і сестри, зверніть увагу на Бога. Бог, як батько, потішає нас. Він хоче потішити нас через Духа Святого тоді, коли важко, тоді, коли скорботи. Зауважте, в цьому уривку не написано, що Бог, як батько, Він зберігає нас від скорбот. Ви помітили це? Але Він потішає нас в скорботах. Він не забирає від нас труднощі, Він не забирає від нас скорботи, але в цих скорботах Він нас потішає. Ми, як батьки, особливо батьки, які виросли в часи, коли нічого не було, вони самі стали батьками. Ці діти росли, коли нічого не було. Стали батьками. І вони хочуть дітям своїм дати все. І думають, що це благо, коли ми дітям даємо все. І знаєте, якось я думав про це. І починаю розуміти. Згадайте, будь ласка, от кому плюс-мінус 40 років? Згадайте своє дитинство. Згадайте Новий рік. Згадайте, як ми чекали Нового року, щоб отримати фрукти особливі. Пам'ятаєте, які? Апельсини, мандарини. Ось ці грузинські мандарини, які ми ділили дольками, тому що їх не було. Профсоюз давав їх зовсім небагато. Де наших батьків приносили додому. А де їх купиш? І їх ділили. Я пам'ятаю, дольками ділили. Сьогодні ми торбами їх приносимо. Діти не знають, що таке ділити. Сьогодні часто діти не розрізають шоколадну цукерку на 4 частини для того, щоб протягнути задоволення. Вони не ходять в школу в штанах з латкою. І в більшості цього не знають, що це таке. В більшості не знають, що таке немає гарячої води зимою. В більшості, тоді, коли якась потреба з'являється, телефон, ось тобі 10 років телефон, тобі потрібна гра, ось тобі гра, велосипед, велосипед. І цей перелік можна лічити, лічити, лічити. Дитина чихнула, і вся лікарня на вухах стоїть.
Дитини голова заболіла, 3 дні в школу не ходить. Ну хіба не так, брати і сестри? І ми переживаємо за наших дітей. Ми переживаємо, ми хочемо їх огородити від труднощів. Ми хочемо, думаючи, дати їм щасливе дитинство. І зауважте, і в результаті цього щасливого дитинства може підрости покоління, яке не знає болі, яке не знає обмежень, яке не вміє часто співчувати, тому що вони не переживали самі біди якоїсь, скорботи. І дуже часто ці діти, вони своїх ровесників сприймають за якимись соціальними такими фінансовими ознаками. З тим буду мати справу, з тим не буду. Дітям часто можемо навіяти ось цю ідею, хвороба, якась неповносправність – це просто вада життя. З такими людьми краще подалі їх триматися. Подалі тримайся від тих, хто взагалі, можливо, це якась проста бідова дитина. Ми можемо навіяти дітям, що фізична біль – це напасть, від якої потрібно втікати всіма методами. І діти можуть вирости егоїстичними, черствими, вимогливими, невдячними і жорсткими. Вони часто можуть не вміти чекати, тому що звикли отримувати все зараз і тепер. Вони часто не хочуть брати на себе відповідальність, тому що відповідальність, вона передбачає готовність зіштовхнутися з певними труднощами, а вони часто не вміють ці труднощі долати. І ми можемо дивуватися, чому так багато молодих сімей, які виросли в ось цьому, в цей золотий для нас вік, всього маючи, чому так часто вони не можуть побудувати щасливий шлюб? Дівчатка з дівчаток, які ніколи не знали труднощів, якихось обмежень, виростають егоїстичні, бунтівливі жінки. Хлопчики, які не знали фізичних навантажень, відповідальності, можливо, не знали якоїсь болі, хвороб, виростають егоїстичні, жорсткі чоловіки. Брати і сестри часто, як тепличні рослинки, загинаються при першому пориві вітру. Батьки, ми відповідальні бути з нашими дітьми тоді, коли їм важко, але ми також відповідальні не огороджувати від всього важкого. Нехай вони стикнуться з чимось важким. Нехай вони почнуть молитися про те, що у вас вже, можливо, в гаражі стоїть, вже стоїть для них. Не потрібно відразу по першому поклику, писку їхньому вже давати. Нехай думають, нехай помоляться, нехай скажуть перед це, принесуть до Господа. Діти не знають, що таке сьогодні молитися про черевики. А про це так важливо молитися, щоб вони знали, що це важливо. Це надзвичайно важливо. Я хотів би закликати нас, як батьків, проходити з нашими дітьми труднощі, проходити з нашими дітьми тоді, коли їм важко, але не огороджувати їх. Ми їх від цього і не огородимо, брати і сестри. Ми їх не убережемо. Подивіться, що говорить апостол Павло. Великий Божий чоловік, служитель. Ми читаємо Филип'янам, 1 розділ, 29 вірш. Вивчіть його на пам'ять. Він вартий того. Повторюйте його разами, разами, десятками вашій сім'ї. Написано так, Филип'янам 1:29. Бо вчинено вам за Христа добродійство. Не тільки вірувати в нього, але і страждати за нього. Брати і сестри, зверніть увагу. Виявляється, страждати за Христа – це добродійство? Так, це добродійство. І нам вчинено за Христа добродійство. А Павло каже, не тільки, не лише вірити в нього, але й страждати за нього, маючи таку саму боротьбу, яку ви бачили в мені, а тепер чуєте про мене. Павло мав силу і мав владу сказати це для людей. Церкви в Филипах. Ви бачили цю боротьбу в мені, а тепер я не з вами. А знаєте, чому бачили? Тому що саме в Филипах його закували в кайдани. Він був побитий прилюдно. Він був принижений заради церкви в Филипах. І вони бачили, вони знали про це. А потім лише чули, що зараз він ув'язнений за них. За віру. За Євангелія. Він ув'язнений. Проходьмо з дітьми
труднощі. Втішаємо їх тоді, коли їм важко. Наступна якість Бога. Бог, як батько, дисциплінує своїх дітей. Бог, як батько, дисциплінує своїх дітей. Послання до євреїв, 12 розділ. Ми читаємо 4 вірш і нижче. Євреям 12:4. Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. І забули нагад, що говорить до вас, як синів, мій сину, не нехтуй Господньої кари і не знемагай, коли він докоряє тобі. Бо Господь, кого любить, того він карає і б'є кожного сина, якого приймає. Коли терпите кару, то робить вам Бог, як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? А коли ви без кари, що спільна для всіх, то ви діти з перелюбу, а не сини. До того, коли ми мали батьків, що карали наше тіло і боялися їх, то чи не далеко більше повинні коритися ми отцеві духів, щоб жити? Ті нас за короткого часу карали, що, яким до вподоби було. Цей же на користь, щоб ми стали учасниками його святості. Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком. Та згодом, для навчених нею, приносить мирний плід праведності. Батьки, Біблія вчить, що дисципліна – це правильно. Біблія вчить, що дисципліна – це потрібно. Психологія, західна психологія вчить, що батько, який взяв різку, пасок і щось інше, це середньовічний пережиток минулого. Це просто якийсь кам'яний вік. Ні, Бог же ж навпаки вчить, ти маєш дисциплінувати дітей. Ви знаєте, що ми маємо мати в наших сім'ях, послухайте, батьки, перелік, як сказав наш брат Станіслав Грунтковський, смертних гріхів, за які діти вони понесуть покарання. І я пам'ятаю, коли от ми спілкувалися на цю тему, то ось що було озвучено цим смертними гріхами. І ви знаєте, ми озвучили це і в сім'ї. Один із таких гріхів – це неповага до старших. Сьогодні це катастрофа. Діти зневажають старість. Вони вважають це просто чимось таким, що просто байдуже. Наша сестра Поліна, яку не так давно поховали, її дві доньки написали відмову від неї. Вона нам не потрібна. Не турбуйте нас ні по фінансах, ні по чому. Це неймовірно приклад. Отож, повага до старших. Відкритий непослух. Це те, що мають діти знати. Відкритий непослух – буде проблема. Ви можете самі перелічити те, що от вам актуально. Погані слова, гнилі слова. Це те, що ми маємо сказати. За ці речі, діти, ви знаєте, за гнилі слова ви будете, ви отримаєте по-гарячому. По-гарячому – це значить так, щоб відчулось. А я вам скажу, брати і сестри, що дитина, от якщо їй 3-5 років, до неї дуже важко доходять абстрактні якісь конструкції. Їй потрібно відчути. А от відчуваючи, відразу все доходить. Ви знаєте, це просто святе прикладання чогось неймовірного, особливого. В правильне місце, звичайно, без нанесення фізичних вад. Але це важливо. Погані слова. Послухайте, ще одна важлива річ. Зневага членів своєї родини. Діти, вони грішники. І вони можуть зневажати. Вони можуть принижувати один одного. О, це серйозна річ. Зневага інших людей. Ми часто говоримо в сім'ї про те, що коли ти зневажаєш або принижуєш іншу людину, ти таке саме слово недобре, зневажливе говориш не до людини, а до Бога. І цьому є біблійне обґрунтування. Знаєте чому? Згадайте Мойсея. На нього нарікають ізраїльтяни, і кричать до нього, сваряться, а Мойсей каже, не на мене ваше нарікання, ремствування, а на кого? На Бога. Нарікання, зневага людини – це зневага Творця. Ми маємо про це пам'ятати і не пропускати цих речей повз вуха. Які то ще смертні гріхи? Обман, неправда. Це ще одна річ, за яку
Ну, але часом дивиться святими очима. І ти відчуваєш, що бреже. А от не знаєш, за що схопити. Тоді спрацьовує, брати і сестри, дуже важливий принцип. Немає нічого тайного, що не стане явним. Скажіть про це дитині. Наші дівчата старші до певного віку, вони вірили, що тато знає все те, що от вони сказали, зробили, навіть, а він вже знає. Вони думали, що так Бог йому відкриває. Але, ви знаєте, вони самі відкривали, в них на лобі було написано все, що вони зробили, все було написано. І це до певного часу працювало на наш скромний авторитет і допомагало. А потім вони зрозуміли, що просто, коли мене одного разу Аня запитала, тато, звідки ти це все знаєш? Вона вже була старша, а я кажу, а як ти думаєш? Вона подумала і каже, бо ти такий самий. Я кажу, точно. Точно, ось тому я і знаю, бо я такий самий. І те, що я тобі кажу, я його до себе застосовую. Отож, Бог, він дисциплінує своїх дітей. Євангеліє від Івана, 15 розділ, написано, всяку гілку, що плоду не приносить, він відтинає, а ту, що плід приносить, що робить з нею? Обчищає, обрізає. І ви знаєте, коли, от запитайте людей, які обрізають виноград, якщо він ще по ньому сік тече, і ти його ріжеш, обов'язково буде капля. Йому неприємно, йому боляче, але це потрібно для плодоношення. Наступна важлива якість Бога. Бог, як батько, ставить стандарти і дає силу жити ними. Бог, як батько, ставить стандарти і дає силу жити ними. Ви знаєте, який Божий стандарт? Божий стандарт, брати і сестри, записаний 1 Петра, 1 розділ, з 13-го віршу. 1 Петра, 1 розділ, з 13-го віршу. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. І як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі у всім вашим поводженні. Зауважте, апостол Петро в середині нашого уривку, він сказав, як він святий, будьте й ви такі святі. А перед цим сказано, тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі. Таке незрозуміле фразеологізм, підперезати стегна свого розуму. Ми взагалі такими фразами не говоримо. Ми кажемо один одному, ану, встань і підпережи свої стегна вранці, коли ваші діти встають. Ми не кажемо так. Це називається встань, вмийся, приведи себе в порядок, вдягни штани, защібнись і будь просто, не просто в піжамі соваєшся. От ви знаєте, наш розум, він може, ми можемо вранці прокинутись і часом, як вихідний день, так ось посовуватись, отак як є, попити чаю, поснідати отак як є. А так можна й жити. Знаєте, жити можна в піжамі. І так людина отак на розслабленні такому й живе, отак в піжамі совається. Ні, вона не в піжамі совається, але вона розслаблена ось тут. А апостол Петро говорить, підпережіть стегна свого розуму. Це значить, що ви маєте бути зібрані. Брати і сестри, грішники відкуплені. Згадаймо, коли ми спотикалися і падали. І ви знаєте, коли ми спотикалися і падали? Тоді, коли ми розслаблялися в нашому розумі, в нашому самосприйнятті, хіба не так? Коли ми казали собі, а можна якось не так же й пильнувати, а це нічого страшного, а можна зараз до цих духовних дисциплін так собі поставитись, нічого страшного, слово я зараз не перебуваю в слові, і все, і ти падаєш. І тому написано, будьте тверезі і майте досконалу надію на благодать. Благодать – це сила, яка дає нам жити християнським життям. І вона нам приноситься в з'явленні Ісуса Христа. Брати і сестри, в з'явленні Христа. Христос прийшов, і нам тепер дана сила. І апостол Павло в посланні до Римлян, 8 розділі, він говорить,
неймовірно підбадьорюючі слова для кожного віруючого, віруючої для кожної людини. Подивіться, як написано. Написано так, що немає тепер жодного осуду тим, хто ходить в Христі Ісусі, це перший вірш, не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Якщо раніше ти не міг жити чистим життям, то тепер ти можеш. Чому ти падаєш? Тому що стегна розуму не підперезав. Ти просто по життю в піжамі ходиш. Не ходи в піжамі по життю. Це небезпечно падінням. Апостол Павло в цьому ж посланні, посланні до римлян, він говорить, 14-й вірш, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Водиться Духом, це значить, що Дух Святий мене веде. А що мене ще може вести? Ви запитаєте. Хіба може щось вести іще людину віруючу? Так, звичайно, може. Навіть після того, коли ми покаялись, в нас залишилася гріховна наша сутність, гріховна природа, яку Біблія називає плоть. І тому апостол Павло Римлянам 8:13 він говорить, 12-й вірш прочитаємо. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки – то будете жити. Навіть якщо ти і допустив тілесні вчинки, зупинись. Зупинись негайно. Де б ти не був, на якому б ти етапі не був, стань, підпережи стегна розуму. Глибокому сокрушенні розкайся перед Богом. І скажи, Господи, я хочу далі йти по духу. Я не хочу жити за тілом. Брати і сестри, Бог, Він дає нам стандарти і також дає силу нам жити згідно цих стандартів. Наступна важлива якість. Ми не можемо довго зупинятися на кожній. Вони варті більшого дослідження. Бог дав нам завдання, як батько. Згадайте, чим закінчуються практично всі Євангелії. Згадайте, чим закінчується Євангелія від Матвія. 28 розділ, 18 вірш. Написані слова, які ми знаємо як велике доручення. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав, «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож йдіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Дорогі і улюблені діти Небесного Батька». Згадайте ваше дитинство. Коли вам батьки казали, «Ти не слухняний», знаєте коли? Тоді, коли вони сказали щось зробити, а ми прогуляли те, що нам сказали зробити. Нам сказали помити, але в нас була своя причина. Тату, мамо, ти знаєш, я був зайнятий, багато задали, пізно прийшов, не встиг, ліг і так далі. Я не встиг зробити. У нас є вдома акваріум. Я кажу, ну давай, синку, це твоя рибка. Давай її ти будеш годувати. І я розумію. Це його завдання, яке він має виконувати, годувати. Я, як батько, я дивлюся за тим, годує чи не годує. Бо ж розумію, що якщо буде довго не годувати, то що буде з рибкою? Приложиться до своїх отців, усопших рибок. А це не зовсім приємно буде. Рибку потрібно годувати. Це завдання. Брати і сестри, Бог нам дає завдання. І подивіться, яке завдання Бог дав нам. Він сказав, мені дана всяка влада. Тобто, у вас є посвідчення, яке ти відкриваєш і показуєш. І всі двері перед тобою відкриваються. Послухайте, не адміністрацій державних відкриваються двері. Двері сердець. Христос сказав, ідіть і робіть учнями народи. Згадайте минулу неділю, брати і сестри, і нашого брата Анатолія, який тут, пам'ятаєте, стояв, і мовами, сурдомовою, він розповідав нам про свою місіонерську діяльність на Волині, на Рівненщині. Знаєте, чому він це робить? Тому що він отримав завдання від батька. Ми отримали завдання від батька. Брати і сестри, це завдання – це діло всього нашого життя. Ми, як батьки, ми відповідальні приготувати наших дітей до діла всього їхнього життя. Батьки, ми маємо усвідомлювати, діти тимчасово дані для нас. Вони не наша власність. Не претендуємо на них. Бог, Він відкрив нам і показав, що наше життя на землі – це життя в палатці. Знаєте, що таке палатка? Намет.
Хто жив в палатках, в наметі, ви знаєте, що якщо ти довго в наметі живеш, то в тебе єдине бажання. Я бачу, що ви знаєте, яке. До хати в ліжко. Хочеться поспати на чомусь нормальному. Наше життя тут на землі – це життя в наметі. І ми маємо прагнути до вічного. Бог нас готує до вічності. Ми маємо підготувати наших дітей до виконання їхньої життєвої місії. І знаєте чим? Тим, що ми їм даємо вже завдання, відповідальності. Ми маємо ці речі робити. Бог як батько, Він хоче мати з нами спілкування. Євангеліє від Марка, 1 розділ, 35 вірш. Ісус Христос показав нам приклад сина, який спілкується зі своїм батьком. Марка 1:35 написано. А над ранком, як дуже ще темно було, вставши, він пішов у місце самітне і там молився. Бог, як батько, хоче мати спілкування із дітьми. Наш брат Віктор, коли запитали про батьківство, він каже, яким би ти додому не приходив, мати час із дітьми. Діти хочуть мати час зі своїми батьками. Батьки, набагато легше, коли ти втомлений, тикнути гаджета в руки, і вони відразу зрадіють. Але це такий дешевий замінник, який ніколи не замінить спілкування, який ніколи не замінить те, що ти з дитиною десь на велосипеді, десь ти проходишся, ти просто спілкуєшся, ти щось читаєш йому вечором, ніколи не замінить. Ти йому аудіо включай, саме цікаво, потрібен батько, мама, потрібні батьки. Бог хоче мати спілкування з нами, ми маємо мати спілкування з нашими дітьми. І останнє. Бог як батько, Він чекає особливого стану нашого серця тут на землі. Євангеліє від Матвія, 11:29, ми читаємо, Христос говорить одну із небагатьох характеристик самого себе. Матвія, 11:29, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Бог чекає, що в нас буде смиренне та зламане серце. Брати і сестри, що ми маємо навчити наших дітей? Ми не можемо їх навчити того, чого в нас немає. Хочемо, щоб діти наші були співчутливими. Ми маємо бути співчутливими. Хочемо, щоб діти плакали на іншу біду. Ми маємо плакати на іншу біду. Хочемо, щоб діти бігли, коли бачать, що є потреба, і допомагали. Ми маємо бігти і допомагати. Діти, вони будуть відображати нас. А ми, брати і сестри, ми покликані жити з ось цим станом. Станом зламаності і смиренності. Що це значить? Це значить, що усвідомлення має бути в нас нашої нездатності. Я не можу. Ми дуже добре знаємо на пам'ять, особливо ті, хто проходив основи християнського життя, ви знаєте на пам'ять впевненість у прощенні. Впевненість у прощенні – це Івана 1.9, 1 Івана 1.9. Коли ми визнаємо гріхи свої, так? То він, бувши вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Алілуя! Але дуже важливий вірш перед цим і вірш після цього. А що говорить вірш перед цим і після цього? А ось що говорить. Восьмий вірш. Коли ж ми кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Ви чуєте, батьки? Ми маємо самі мати ось це зламане серце. Від чого? Від того, що якщо ми кажемо, що вже все, я вже, діти, досягнув такого стану, що вам не добратися туди. І все. І в них вбилася всяка цікавість. Бо вони бачать непослідовність. Вони ж бачать, що батько неправду каже. Він же ж то грішник. І там розсердився. І там не зробив. І там вчасно щось не здав. А від мене вимагає. Ми маємо постійно розуміти, що ми ще маємо гріх. Ми маємо ось це усвідомлення нашої гріховності. Воно має нас постійно впокорювати. А подивіться, 10-й вірш, брати і сестри. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Якщо ми, як батьки, будемо дітям казати, що все, батьки, це нас не стосується, це вас стосується, вони не будуть сприймати. Усвідомлення нашої нездатності, нашої гріховності,
Воно може допомогти нам мати ось цей стан смирення і зламаності. Брати і сестри, зауважте одну важливу річ. Без смирення і зламаності ми не зможемо жити в мирі, любити, приймати і прощати один одного. Без смирення і зламаності ми не зможемо любити, миритись, приймати і прощати один одного. Це неможливо. Неможливо примиритися з людиною, яка не смиренна, яка не прощає. І тому, коли ми живемо в мирі, маючи ось це зламане серце, Христос сказав: навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Я хочу закінчити ось чим. Можливо, ми зараз почули, що як батьки, як батько, я можу сказати, я не такий. Господи, мені так ще багато куди є рости. Мені так потрібна Божа благодать. Зауважте, апостол Петро сказав, вона вже принесена нам у з'явленні Ісуса Христа. Майте досконалу надію на благодать, що проноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Хрест Голгофи, він вже приніс нам ось цю благодать. Без Христа ти не зможеш відтворити правильне Боже батьківство. А коли є хрест, тоді немає того, що не можна виправити. Бо там виправлені всі наші прогріхи, всі наші помилки, всі наші упущення Христос виправив. Брати і сестри, я хочу, щоб ми жили з ось цим усвідомленням. Нехай Бог благословить нас. Я хочу звернутися до тих, можливо, ти довгий час чуєш про Бога як батька, але не живеш з ним. Якщо ти не прийняв Христа, якщо ти не приймаєш ось цю благодать, яка приноситься, вона досконала, і вона приноситься в з'явленні Ісуса Христа, ти ще не є дитиною Божою. Я хочу закликати тебе, ти можеш сьогодні сказати: Боже святий, я хочу здатися перед тобою, і я хочу сьогодні воістину назвати тебе Отче мій, Батьку мій. Нехай Господь цьому благословить вас. Амінь. Помолимось. Бог наш святий, тільки на Твою благодать досконалу ми зараз покладаємось, бо нема, Господи, в нас нічого доброго, і тільки любов Твоя незаслужена. Тоді, коли ми ще були грішниками, вона спасла нас, Господь. Ти доніс до нас Євангелію, ми почули про Тебе, зрозуміли, прийняли, пішли за Тобою. І навіть зараз, Господи, ідучи за Тобою, ми так часто помічаємо, ми не такі. Ми в сфері батьківства часто буваємо не такі. Боже наш, ми молимось до Тебе і благаємо Тебе. Через Твою благодать, яка в Христі Ісусі, допоможи нам бути більше схожими на Тебе. Я молюся до тих, хто ще не є Твоєю дитиною, за тих, хто не є дитиною Твоєю. Господи, благослови цих людей. Ми молимося за тих, хто, можливо, ще мучиться, не маючи батьківства духовного і відчуває сирітство душі. Ти поклич сам цих людей. Заради Христа ми просимолимось. А нас, Господи, хто вже знає Тебе, допоможи бути вгодними батьками перед Тобою. Дякуємо Тобі, нашому Батьку Небесному, що Ти турбуєшся про нас. І ми сьогодні лише частинку невеличку могли розмірковувати про Тебе. Ти незрівнянно більший. Ми не можемо цього до кінця осягнути. Ми схиляємось перед Тобою, славимо Тебе, нашого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Сідайте, будь ласка. Справді хотілося б, щоб в нас залишилося після сьогоднішнього служіння, після слова, яке Бог говорив для нас, стосунки з земні, батьки і діти, для того, щоб виправити те, що не виправлено. І саме головне – це стосунки з Батьком Небесним. У нас є багато оголошень, всі з них важливі, тому не поспішайте. Хотілося б, щоб ми все почули, тому що є багато різних того, що буде відбуватися ось впродовж тижня сьогодні. Почнемо ми з найпершого – це хто приймав останнє хрещення, брати і сестри молоді. В нас буде група основ християнського життя, яку буде проводити Антон Степанюк. Тому якщо ви
приймали хрещення останнє, ви молоді, молодь. Тобто знайдіть Антона, або Антон знайде вас, ось і буде група «Основ християнського життя». Почнеться вона 25 вересня, вівторок о 19:00 на офісі церкви. Або ж просто зателефонуйте до Антона, щось запитайте, він вам розкаже все, що і як буде відбуватися. Тому всі, хто приймав хрещення, молодь, буде група ОХЖ, «Основи християнського життя». Так само сьогодні, народ Божий, тати, сьогодні для вас буде зустріч. Хороша, хто в домі тато? Сьогодні о 17:00 на офісі, так само церкви, деталі в Тараса Волинця. Але взагалі приходьте, це як сімейна зустріч була, але це буде зустріч тільки для чоловіків, для татів. Тому приходьте без дружин. Ось, і буде хороший час разом, чоловічий такий, разом побути і подумати, хто ж в домі тато і яким він має бути. Так само до уваги молоді. Сьогодні так само для молоді буде молодіжне зібрання. Для всіх, хто молодий взагалі, в цьому залі є і друзів наших, які є молоді, так само запрошуємо всіх в приміщенні общини Доброго Пастиря, це Соломії Крушельницької. Буде в нас молодіжне зібрання о 18:00 вечором. Тому, хто не знає, як добратися, підійдіть до мене, до будь-кого з молоді, багато хто знає. Якщо ви знаєте, приходьте, о 18:00 ми будемо починати. Тема наша – сила Євангелії. Тема дуже хороша. Ми розпочинаємо огляд післання римлян. І буде перша зустріч, яка буде називатися «Сила Євангелії». Брати, так само щосереди, братерські молитовні сніданки, 6:45. Зараз Володю, який серця хотів би, Володя розкаже ще про дещо, що відбувається. Дорога церква, хотів би продовжити думку, яка була трішечки раніше. Ми повинні набувати друзів. Ми повинні набувати друзів, і це не тому, що Бог цього навіть хоче. І це також потрібно для тих людей, які потребують синівства в Ісусі Христі. Це також потрібно нам. Для нашого повноцінного християнського життя. Навіщо? Чому я це кажу? Бог дає нам можливість продовжувати англомовний клуб, знайомитися з новими людьми, продовжувати стосунки з тими людьми, які ми маємо. Цих людей є дуже багато. І часто ці люди, вони отак проходять, мов вода крізь пальці. Нам потрібні люди, нам потрібна ви, ми. Церква, для того, щоб ми мали дотик до цих людей, для того, щоб ми мали спілкування з цими людьми. Ми всіх вас запрошуємо, якщо у вас як горить серце, для спілкування з людьми, для того, щоб заводити стосунки, будь ласка, приходьте на англомовний клуб. Щоп'ятниці на 18:30 ми вас чекаємо. 21 числа, в наступну п'ятницю, у нас буде відкриття англомовного клубу. Приходьте, приходьте, запрошуйте своїх друзів, приймайте активну участь, посвячуйте себе один раз на тиждень мати такий прекрасний час. Також хотів би стосовно відкриття сказати, що потребуємо вас, потребуємо, щоб сестри, наберусь навіть сміливість, можливо, браття, спекли щось смачненьке, якісь смаколики. І також таким чином могли послужити для того, щоб чай, який ми хочемо пити разом з невіруючими людьми, він був, приходив в більш такій теплішій, цікавішій атмосфері. Дорогі сестри, якщо ви маєте бажання спекти щось, будь ласка, до Іри Яковчук, підходьте і знаходьте співпрацю таку в цьому плані. Дуже дякуємо вам і чекаємо вас. Ще одне оголошення для підлітків. Уже стартував підлітковий клуб. Тому, батьки, якщо у вас діти є підліткового віку з 11 років, будь ласка, приходьте. Grace Teen Club. Так само офіс церкви. Тема наступна буде «Пустеля спокус». Так само ми йдемо огляд життя Христа на підліткових наших зустрічах. Буде за рік, думаємо, що ми згадаємо всі особливі такі переживання, які зустрілися в житті Христа. І дуже цікавий час, тому плануйте його для ваших дітей. Так само 23 вересня, пам'ятайте, вже ми про це бачили відеоролик. Наступна неділя, молодь. Хто бажає поїхати, будь ласка, давайте запишемось до середи. Якщо ви маєте бажання поїхати на неділю,
до середи обов'язково скажіть про це для Насті Господарисько. Насті Господарисько, є телефон в Telegram, Viber, ви її знаєте, підійдіть і скажіть, щоб ми розпланували транспорт. До середи, добре? І ще одне оголошення. Леонід Друз нам розкаже, що буде відбуватися в нас в церкві. Ми маємо таке особливе рішення і по святу, і чекаємо, що всі ми, як члени нашої місцевої церкви, ми серцем в цій посвяті. Ви бачите числа з 24 по 28. Ми хочемо сказати Богові, що в ці 5 днів в нашому серці, зокрема, в кожного брата і сестри, як члена місцевої церкви, і в житті нашої церкви буде особливий пріоритет, і ми будемо мати особливий такий акцент на молитву. Ми хочемо сказати Богові, наша церква – це твоя церква. Ми хочемо в ці 5 вечорів сказати Богові, прийди в нашу церкву дуже близько і дуже зокрема. Тому що ми тебе потребуємо. Ти потрібен в наших сім'ях. Ти потрібен, щоб ми освячувалися, і в нас є спокуси. Ти потрібен нашим дітям і нашому наступному поколінню. В нас ідуть духовні серйозні війни в життях окремих людей, і вони можуть завтра знову наступати. І ми хочемо зупинитися. Ми хочемо, як церква, на 5 днів зупинитися для молитви. І одну годину щовечора приходити разом, ставати на коліна і взивати до Господа. Одна фраза, яка мені не дає спокою, коли я думаю про молитву вже багато і багато років. Знаєте, куди Бог приходить і до кого Бог приходить і допомагає? Там, де його чекають. Тому ось ці дні, ці вечори ми чекаємо, вони будуть через тиждень. Це не завтра. Це буде з наступного понеділка, через 8 днів. Тому ми будемо про це ще говорити в наступну неділю, але ви вже зараз пам'ятаєте про це. Також важливий день у нас буде 30 вересня. Ми матимемо свято подяки. Тому вже, можливо, можна запросити тих, хто не часто, можливо, з наших друзів, які не є людьми, церковними, віруючими людьми, запросити все рівно подякувати Богові. Можливо, родичі наші, друзі, 30 вересня. А що потрібно буде для того, щоб організувати, я думаю, в групах буде. І ми будемо про це бачити інформацію, долучатися, будемо бачити, що потрібно буде, і реагувати. Так само важливе оголошення для діток. Нарешті, 7 жовтня, неділю, о 10:00 відкриття недільної школи «Містечко Дітвори». В школі номер 1. Це загальноосвітня школа, знаємо, біля ринку продуктового, тому приходьте, будь ласка, запрошуємо всіх дітей, недільна школа їх запрошує, директор Микола Оліферов, і буде відкриття 7 жовтня о 10:00, перша школа, школа номер 1. І останнє оголошення вже буде, не забувайте про Сашу Чигирьову. Зараз, хто має бажання пожертвувати, будуть скриньки. Тому хай Бог розположить серце пожертвувати на служіння її і нам долучитися так само і стати частиною її служіння там, де вона є. Хай Бог благословить, з миром Божим. Хто не запам'ятав щось, підійдіть, листочок буде лежати, сфотографуйте, щоб знати графік певний. З миром Божим!